Тетяна Повєрінова, перукар-стиліст, завітала до нас цього ранку зі своєю чарівною моделлю. Буде показувати нам дива дивні. Давайте подивимось. Доброго так, ранку. Доброго ранку. Отже, сьогодні ми будемо робити зачіску. Що ми будемо сьогодні робити наші моделі? То, що ми можемо і в повсякденній житті зробити, да, на кожен день. Вона не дуже складна, достатньо швидко, так як у нас небольше кількість часу. Ну, тобто за 10 же... хвилин дівчата... Да. Могут сделать. Экспресс-зачистку. Конечно, так? Да. Давайте начнем трошки так. Точно так же мы эту прическу можем сделать как вечерний вариант. Я принесла специальное украшение, чтобы мы могли посмотреть, как примерно это будет выглядеть, да, когда мы украсим эту причесочку. Так, а что это за техника? Ну, это обычное плетение с подхватом. То есть ничего сложного, все девочки знают, как это делать, просто так как в этом сезоне, да вообще не в этом сезоне, уже это плетение давно в моде, уже, да, да, третий год. Но чем коса неопрятнее, можно так сказать, да, тем она моднее. Поэтому мы, когда плетем, мы сразу выпускаем. Наші можуть прядочки. Не боятися якихось там півники там чи щось, щоб було якось чим трошки більше. Да. Це більше Боже, це такому моєму стилі. Чим більше хаос, тому що вранці ніколи не поспішаєш. Тим більше, якщо сам собі робиш зачіску, це взагалі дуже складно. Це, до речі, більш природньо виглядає і красивіше, ніж ото як залишить там. Так, ну як так. Я сьогодні трішечки така. Погоджуюся, Яночко, розкажіть нам, будь ласка, про техніки плетіння. Я знаю, що їх дуже багато. Це і коса боха, і колосок, і риб'ячий хвіст. Да. От які такі найпопулярніші, найлегкіші? От саме, ваші? Да, саме смішне, що саме популярне, це французька коса на виворот. Це те, що у вас зараз на голові знаходиться, Таня. Також її називають боксерською, якщо її не випускати, цю косу. То есть не выпускать, а оставлять ее в первоначальном тугозаплетенном виде. Точно так же и эти косички вот плотно должны прилегать к голове и выходить наперед. Так, да. Давайте трошки покажемо нашим глядачам. Я не просто за декілька секунд неймовірно краса ось косичка, трошки повернемо голову. Давайте. Так. Не боїмося випускати. Якщо где-то что-то вийшло, вискочило, так як зараз стрижечки у дівчаток різні, да, у кого-то чуть-чуть длиннее, у кого-то чуть-чуть коротше. Нічого не страшного. Боїмося, да. Так, а тепер от першу сторону ви дуже чудово заплели. Давайте тепер цю трішечки пояснювально повільніше для тих, хто тільки вчиться. Тому що я, ну, не вмію. Разделяем, да, разделяем на три части, как обычно, как все девочки в детстве плетут. Переплетают, первое переплетение сделали, потом просто делаем подхват сверху и вплетаем в каждое переплетение. И подхват снизу. Только сильно не захватываем снизу, чтобы у нас не было голых зон. Все, то есть что-то сложное и такое невразумительное, что никто не знает, нет. То есть это самое легкое. Дівчата, которая... дивіться, вчіться і повторюйте. Сьогодні на роботу йдіть ось з такою красою на голові. Ось запитання до вас від наших телеглядачів. Чи можна на співбесіду робити косу? І яку техніку ви можете порадити зробити? Чи не буде це занадто? Як на побачення? От, нет, що конечно. Ви скажете з цього приводу? Смотря куди чоловік, куди наша дівчинка збирається. Да? Тому що бувають офісне заведення, бувають такі професії, як у мене, да, творчі. Якщо як у меня профессия, то можно, конечно, быть более распушенными, да, то есть такими вольнодумными. Не бояться. Да, не бояться. Но если где-то офисное помещение, можно заплетать более туго. И, естественно, там определенный макияж такой сдержанный. И смотрится это тоже очень интересно. И при этом волосы не мешают, когда вы общаетесь, допустим, с человеком. Что нам самое страшное в начале, когда мы устраиваемся, да, что у нас везде лезут волосы, они магнитятся, особенно сейчас, зимой. Поэтому нам надо, чтобы это все было по максимуму собрано. Дальше я эту косичку, две косички, так, мы совмещаем. Вот, мы совмещаем в один хвостик. Так, знаємо хвіст. Ми, як говориться, цю прическу можемо зробити самостійно вдома. Тобто це не значить, що ви не зможете її зробити вдома. Можна приловчитися. Я навіть на свої короткі роблю, тому не бойтесь, рискуйте. Питайтесь. Треба пробувати. Я думаю, все що время, все прийде з досвідом, тому що безумовно з першого разу може і не вийде. Так, і що ви зараз? Далі я беру, роблю риб'ї хвост. Ой, мій улюблений. Так. Да.
Это достаточно мелкое переплетение. Мы разделяем на две части наш хвостик и перекладываем, по чуть-чуть берем волос с одной стороны и с другой стороны мы перекладываем по чуть-чуть волос. Збираємо. А якщо 4, от ви робите зараз риб'ячий хвіст із двох, а якщо 4, це вже не риб'ячий хвіст. Ні, это 4, да, это 4-прядная коса, є 5-прядные коси, но они достаточно сложно, то есть их вот обычно через ефір ми їх не вивчимо. Я ось як та, яка любить робити косички і заплітає майже всю редакцію. От 5 прядей просто. От це реально зробити одними руками чи? Ну, конечно, очень сложно. Очень. Это надо достаточно долго учиться, чтобы сделать себе сзади, потому что не видно, где куда переплетать. Ну, то, что я сзаду, я точно не зроблю. Мені хоча б комусь так зробити теж. Кому-то да. Заплітаються і руки теж, коли ті 5 прядей. Кому-то ви зробите. Ну, когда я начала обучаться тоже 5 прядной косе, ну, я скажу, достаточно сложно, если её не плести, то оно забывается. Вот. Мы распушиваем наш рибий хвостик. Ну, хаос робимо, так. Такий мікс. Давай, може, просимо модель трошки так повернутися. Почему я сделала так, да? Вот эти вот прядочки мы спокойно можем взять дома, да, на обычную конусную плоечку, на плоечку, просто не докручивая до конца. Так. Прямо вот с-под низу брать по небольшим слоям. И делать, скажите, пляжные локоны. Пляжные локоны – это когда мы не докручиваем кусочек до конца. Вот легкая волна. Взбризнули. Так. Дальше мы можем превратить нашу прическу в вечернюю. Тобто це ми сходили там до школи, до університету, прийшли на день народження, прикрашаємо свою зачіску. Так, то есть нету времени у нас. Немає експрес-зачіска. І не страшно, що щось торчить. Абсолютно, все модно, не страшно. Все, да, модно. Подержи. Так. Мы берем. Все довольно просто. Украшения точно так же, да, я их делаю вручную, потому что я знаю, что я занимаюсь плетением, я их делаю, потому что я люблю украшать все эти косички. Так. Неймовірно, за 10 хвилин просто на голові вже шикарна зачіска. Ми, невидимочка, подкалуємо. Поки ви зробите, ще одне до вас запитання, наших глядачів, вікові обмеження. Наприклад, якщо жінка там, ну, 40 років, ну, трішечки більше, що ви їм порадите? Чи має місце бути плетіння косичок? І от як бути в цьому випадку? Плетіння, воно завжди модно, але воно немножечко відоізміняється. Да, воно становиться більш здержаним. Либо, да, ми не збираємо в дитячі косички, ми не збираємо в косички боксерські, виворотні такі, да, ми не розхожуємо безумно, да, тому що у нас немножечко все йде на більш здержаній основі. Ми можемо пустити з якоїсь однієї сторони, допустимо, косу, слегка розпушити її, опять же, зібрати той же хвостик, закрутить волосиками своими, обкрутить резиночку, заколоть, то есть оно будет смотреться красиво. Хвостик опять взять плоечку, накрутить слегка, да, чтобы волна была легкая, падала, да, то есть это сдержанная прическа, она смотрится красиво, актуально на каждый день. Точно так же она смотрится, как выходная причесочка. Да? Да. Тобто коса будь-який вік підходить, будь-яка подія підходить. Це просто вже правильно так зробити і підібрати. Все. Якщо ми к вечірні, звісно, ми вже фіксуємо і можемо розпушити чуть більше, ніж, допустимо, ежедневно. Ну так, в принципі, це ж вечірня, в нас вже зачіска. Так, ось що ми маємо. Боже, ну гарно, красота. Що говорити. Дійсно, дуже гарно. І так швидко. Швидко. Ну, я думаю, що для цього треба, як то кажуть, набити руку, вибачте, так. Для того, щоб так орієнтуватися. Але нічого складного немає. От, ну, можна просто, шукати... дивитися, нічого складного немає, я не знаю. Просто але шукати собі таки... моделі, тренуватися. Так. Можна купити манекен, не обов'язково моделі, да, зараз доступні різні види манекенів, не обов'язково з натуральним волосом, якщо мами хочуть навчитися. Звісно, не кожен дитина сяде і одразу буде даватися, вони в основному ні, мама. Больно, я не буду терпіти, да, тобто ми беремо манекен і починаємо вчитися на манекені. І ще одне запитаннячко вам від телеглядачки, коси на коротку зачіску каре. Что в этом случае? То же самое, да, какое-то плетение у основания,
легкий переплет, да, буквально чуть-чуть. Либо, если девочка креативная, можно как висок не выстригать, как модно было, да, выстригаем. Мы несколько косичек очень маленьких, такие плотно, сбоку, над ушком делаем, прячем их за ушком, прикрываем волосиками, получается такое же креативное у нас плетение. Зрозуміло, у нас є фото, якщо буде змога, режисери будемо показувати. Так, то, що треба вміти так зробити, заплістити маленькі. Так, ну ось що ми маємо, така експрес-зачіска, я б її назвала так, яка підійде і для ранку, для роботи, для навчання. Потім ми її зробили взагалі вечірньою, подивіться ще раз, дійсно гарно. Це краса, неймовірно, просто і рано, за 10 хвилин просто експрес-зачіска, яка підійде на будь-який захід. Експериментуйте разом з нами, практикуйте разом з нами, повірте, у вас все буде виходити. Як тим більше з такими гостями, які приходять до нас, я нагадаю, що Яна Повєрінова, перукар-стиліст зі своєю моделлю була. Ну, я думаю, що тобі вже не перший раз така зачіска, так, практикуєш. От, а яка твоя улюблена коса? От, ну хай, скажи, от, така найулюбленіша твоя, яка більше подобається техніка. Таку ми сьогодні маємо. Логічно, все логічно, зрозуміло. Дякую вам, дякуємо, що завітали до нашої студії, просто показали експрес. Я думаю, дівчата і жінки всі запам'ятали і будуть сьогодні практикувати, і так, як і ми з Іриною сьогодні, і от як наша модель, і ти з косичками сьогодні на роботу ось такими гарними.